Мої вітання і знову в ефірі «Твоє моє хобі». І сьогодні я підготувала для вас дуже цікаве та модне заняття. Знаєте, що полюбилося дівчатками цього літа? Мехенді або тимчасове тату. Саме про це мистецтво ми сьогодні і поговоримо. Мистецтво мехенді прийшло до нас з Індії. Саме там жінки почали малювати долоні, пальці, ступні та пальці ніг. Традицією було розмальовувати так наречену перед весіллям. Це означало, що вона посвячується в таємниці шлюбних уз. Процедура нанесення хни відбувається залежно від того, який малюнок ви обрали. Проте в середньому це триває 1-2 години, а тримається така милість на тілі до 2 тижнів. За цей час верхній шар шкіри повністю оновлюється і можна знову робити тимчасове татуювання. Для того, аби нанести малюнок мехенді, потрібно очистити та знежирити шкіру. Потім підготувати хну та помістити її в спеціальну посудину з наконечником. Деякі майстри малюють по певному ескізу, а деякі покладаються на власну уяву та фантазію. Як давно займаєтесь таким мистецтвом? Таким мистецтвом я займаюся відносно недавно. Що вам у цій справі імпонує найбільше? Найбільше в мехенді мені імпонує те, що це не просто малюнок, який ми наносимо на тіло, а символ, який оберігає, який несе в собі позитивний зміст. І ця процедура є зовсім безболісною, тому якщо ви боїтесь болю, таке татуювання вам підійде. Мало того, воно є абсолютно безпечне, тому що хна – це природний барвник і вона не викликає алергії, а інколи навіть виліковує від шкірних захворювань. За якою технікою ви робите малюнки? Техніка, якою я працюю, це спершу ескіз наноситься на тіло за допомогою білої ручки, а вже якщо сподобається людині, тоді вже поправляємо хною. Наскільки безпечною є така рослина, як хна, для нашої шкіри? Хна дуже безпечна є для нашої шкіри, це природній антисептик, він не може нашкодити людині. Єдине, що потрібно враховувати, це ефірні олії, які входять до складу хни, і на них може бути реакція шкіри. Для цього потрібно зробити невеликий тест на ділянці шкіри, тоді будемо знати, чи є алергія на ефірні олії чи ні. На яких ділянках тіла найчастіше роблять татухну її? Найчастіше татухною роблять на руках, ногах. Дещо рідше роблять зона декольте та в живіт. Чи впливає ділянка тіла на термін служіння тату? Як саме? Ділянка тіла дуже впливає на термін служіння тату. Це залежить від того, наскільки часто контактує тіло з одягом, наскільки часто контактує з водою. Наскільки часто контактує з сонцем, це також залежить від того термін життя. До
До речі, цікавим фактом є те, що найдовше таке тату тримається саме на долонях та стопах. І це доволі дивно, адже стопи приймають активну участь у ходьбі, а руками ми робимо взагалі абсолютно все. Справа в тому, що в цих місцях шкіра сухіша, а значить більш стійка до хни. Поширені аж два барвники. Це індиго, він дає синій колір, та харкус, він чорний. Також існує кілька стилів нанесення – арабський, африканський, індійський, азіатський. Кожен з них особливий за технікою та результатом. Серед знаменитостей теж дуже популярне таке мистецтво, як мехенді. Нерідко на червоних доріжках можна помітити Мадонну, Наомі Кембл, Демі Мур з східними візерунками на тілі. Звичайно, якщо ви вирішили зробити таке тату, є кілька вимог. За день до того не варто ходити в солярій та й взагалі уникати сонця. Також потрібно видалити волосся на тій ділянці, де воно буде, зробити пілінг. Після нанесення хна сохне 6-8 годин. Найкраще залишити на ніч, загорнувши малюнок плівкою або забризнувши лаком, тоді нічого не розмажеться. Після цього просушити малюнок в теплі та згребти залишки засохлої пасти, тільки не змивати. Ось і все, тепер і в мене є таке миле тату. Сподіваюся, така краса притримається в мене на тілі ще довго. Головне – дотримуватися порад щодо догляду. А з вами була Юлія Яремчук. Бувайте!